Прем'єр Володимир Гройсман гостро розкритикував роботу міських голів, які зірвали підготовку до опалювального сезону. На засіданні Кабміну очільник уряду наказав якомога швидше подати у будинки тепло та пригрозив чиновникам звільненням із посад. Прийняли рішення 5 жовтня про те, щоб розпочати опалювальний сезон. Всю дотягнули до останнього і потім починають над людьми знущатись. Ну, я вимагаю просто поставити цьому край. А якщо мова йде про те, що якісь мери не вміють це зробити, будемо звертатися до парламенту, відсторонювати їх від займаних посад.